Кошенята, попліткуймо. Говоримо з вами про Юлію Саніну та її самознищення. Олена Кравець на дні, Білі Айліш. І школа за 400 лямів від тих самих слуг. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, Юлія Саніна для LuxFM прокоментувала проблеми в гурті The Hard Kiss. Значить, Музвар резюмувала найосновніші тези з її інтерв'ю. Слухайте уважно. Перші деталі. Юлія Саніна нарешті заговорила про проблеми в The Hard Kiss. У ексклюзивних коментарях LuxFM співачка прокоментувала акустичний тур та власні сольні амбіції. Тур Special Kiss – це її бачення творчості гурту як співавторки пісень. Зараз у The Hard Kiss непростий період. Ідея влаштувати сольний тур Україною музикантам гурту не дуже сподобалась. Не заважають, і на цьому дякую, окреслила цю ситуацію фронтвумен. Юлії Саніній було важливо влаштувати сольний тур не лише через велику перерву у виступах Україною, а й з її особистих міркувань. Мовляв, за 12 років роботи у гурті вона злилася з усіма, тому інколи не розуміла, чи може щось зробити сама. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю 78-й бригаді ДШВ. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно, додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму 180 тисяч гривень. Але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанк, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти. Будь-яка сума має значення. 5, 10, 50, 100, 1000 гривень. І наступного разу, коли до мене звертається 78-ма бригада ДШВ, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласочка, долучайтеся. А рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками. Там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. Дивись, Юлі, як це працює? В тебе є чудовий пан Кіріянов. Кіріянов займається піаром гурту вже бозна скільки років. Але Кіріянов теж за кордоном. Він, як і Вал, твій чоловік Бебко, знаходиться десь там. Мандрує Європою. І не повертався з 24 лютого додому. Не може твій піар виконати функцію піару якісно, не знаходячись тут, тому що він не розуміє контексту, він не відстрілює. Чому негативно реагують на поведінку Саніної? Ніхто не забороняє, купляй віли в Іспанії, скільки тобі влізе. Але вже вигадай якусь більш оригінальну причину. Скажи, що Валу і гурту запропонували роботу в Європі, і вони там залишилися. Або скажи, що так, вони бояться. І це їхня справа, я їх не засуджую, але в нашій команді сталася така ситуація. Ні, потрібно ходити як вожі по сковорідці, вигадувати, і ще раз вигадувати, Боже мій. Чому ж ви усі виглядаєте так безглуздо, так недоречно? Ну ви нас тримаєте за дурнів чи як? Юль, ну не вийде викрутитись, усі вже все зрозуміли. Скажи, як є. Вибачся, і це було б куди благородніше, аніж вигадувати ось ці причини. Я вирішила зробити цей тур, щоб зрозуміти, зможу сама. Все сама зможе Ліда Лі, і без тебе. А не оце все, що зараз розганяє Саніна. Юль, хріновий піар, просто дно дніщенське. Не одна колега по цеху мені написала стосовно тебе, прочитавши цю вижимку Музвару, і сказали, Боже мій, яке лицемірство. Ти знаходишся тут,
Ти ніби в Україні, але душею і мізками ти не тут. Ти не відстрілюєш нічого від слова зовсім. Але з іншого боку дякую за такі зашквари, тому що це показує справжнє обличчя, ким ти є, як людина. Погоджуйтесь, ні, давайте дискутувати. А ось Олена Кравець, ну там, де 95-й квартал, чекайте зашкварів. Білборд з нею розмістили в метро столичному. Соціального характеру були моменти, коли білизна не тримала. І при виконанні своїх обов'язків просто випадали груди. Олена Кравець говорить за військову з позивним «Піранька». А чому говорить Олена Кравець про це? Ну, вибачте мене, я розумію, про що йде мова. Про проблему забезпечення в армії для жінок, який потрібен жінкам одяг. Але при цьому, ось так вирвано із контексту, це виглядає як чергова сексуалізація образу жінки в армії. Чому про це говорить Олена Кравець, незрозуміло. І ніби Олена займається самопіаром на гіперчутливих темах. Знаєте, от мені казали, ти занадто жорстко і категорично ставишся до 95-го кварталу. Скажіть мені, будь ласка, а скільки ще? Так, вона вже не квартальниця, але тим не менш. Скільки ще потрібно статись за шкварів, аби ви зрозуміли, що ці всі люди, вони живуть в своїй реальності. Їх нічого не хвилює, окрім власної дупи. І реалізація своїх амбіцій, аби монетизувати своє ім'я. Навіть під час війни. І коли здається, що постукали з дна, на цьому, друзі мої, не все. Як ви зрозуміли по картинці, я зараз дознімаю за вікном тривога про скандал Олени Кравець зі спідньою білизною бра-бра-бра. Отже, ось цей плакат, ось цей стенд, який висить в метро, це ініціатива бренду нижньої білизни бра-бра-бра, які в такий спосіб хотіли привернути увагу до проблеми жінок в українській армії. Але це не все. А тепер поговоримо про лицемірство. Олена Кравець, погоджуючись знятися в цій рекламно-соціальній кампанії, не могла не знати наступних фактів. Отже, бра-бра-бра – це ребрендингова назва. Адже насправді бра-бра-бра називалися Малевіца. Це білоруський бренд спідньої білизни, який продавався на увесь пострадянський простір, мав шалений попит і десь в 17-18 роках, вже після початку російської агресії на територію України, вони вирішили провести ребрендинг. Але не з ідейної точки зору, а саме через те, що цей бренд почав погано продаватися. Як ви думаєте, чому? Адже в українців виникло питання. Меловіца, який продовжує продаватися в Білорусі, в Росії, сплачує податки в Росії, в Білорусі і знаходиться на території України. Ну, типу, what the fuck? Якщо ми починаємо кенселити і висловлювати обурення стосовно артистів, які їздили в Росію та заробляли там кошти, а ціла мережа білизни процвітає на територію України, і гроші зароблені тут, можна мене виправити, можливо, якісь подробиці я не знаю, але як мені розповіли кошеняти, я правильно зрозумів, все одно податки сплачувались з українських коштів на території Росії і Білорусі. З економічних міркувань комерційних змінили назву Меловіца на бра-бра-бра. І ось тепер бра-бра-бра, прикриваючись патріотичними гаслами, піариться на українській армії. Я не знаю, як це просто інакше назвати. При цьому Оленочка Кравець спокійно погоджується зніматися в рекламі для бренду, який продовжує функціонувати на території Росії та Білорусі. І не кажіть мені, що ви цього не знали. Пані Олено, велике питання до вас. Також дівчина, цитату якої використали, в своєму фейсбуці обурилась і написала: «Чекаю ваших пояснень, чому ви піаритесь на мені і коли я давала вам право говорити від мого імені». Я дуже радий, що цей скандал починає набирати обертів. Якось виглядає дуже лицемірно, типу, я хотіла підтримати українських жінок. При цьому
я дала згоду прийняти участь в рекламній кампанії бренду, який є білоруським і продовжує працювати в Росії. Але в Україні він прикривається назвою «бра-бра-бра», тобто під іншим соусом. Хоча від перестановки доданків сума не змінюється. Тому ось так, друзі, робіть висновок. На мій погляд, це гидко і бридко. Так, можна спихнути на те, що це піарники, на те, що це креативники. І Олена Кравець взагалі нічого не знала. Ну, тим не менш, з нею це затверджували 100%. А ось Білі Айліш розкритикували за те, що вона співала в машині пісню «Тату» «All the things she said». А я не розумію, в чому суть цієї критики. Ну, поясніть мені, будь ласка, Білі Айліш, яка підтримала Україну, вона її підтримала тільки тому, що їй сказали піарники. Важлива тема, американська політика така, то давай включайся. Білі Айліш не знає, де знаходиться Україна і взагалі байдуже. Усі американські зірки, окрім там Шеннон Догерті, Аліси Мілано, Мадонни і ще деяких персонажів, які свідомі і які справді цікавляться політикою, геополітикою, висловлюють свої думки щиро. Те, що стосується Білі Айліш і її подібних, так, талановита дівчинка. Але вона нічого не знає про політику і тим паче про Україну. Тому сьогодні вона підтримала Україну, а завтра слухає «Тату». Не потрібно ставити завищуваних очікувань. Вони роблять те, що їм рекомендують їх менеджери, аби підтримувати на міжнародній арені свій імідж. І показувати, що вони солідарні з політикою Америки. От і все. Робіть висновки. І на завершення. Новина, яка особисто мене просто приголомшила. Як повідомляється, 25 травня Борщагівська ОТГ під Києвом підписала договір на будівництво школи у селі Софіївська Борщагівка вартістю 426,1 мільйон 600 тисяч гривень про проєкт школи з укриттям і стадіоном. За даними системи Прозоро, до кінця 26-го року загальноосвітню школу перших-третіх ступенів зі спортивною спорудою та укриттям мають збудувати у селі Софіївська Борщагівка Києво-Святошинського району. Це буде триповерхова школа на 720 учнів з актовим залом на 360 місць, їдальною на 240 місць та стадіоном з трибунами на 300 осіб. Проєкт БУР – розроблений ТОВ А2 проєкт. Ще у 2021 році, а торік його скоригували, додавши укриття. Один із співвласників компанії раніше був Олександр Астахов, депутат Фастівської райради від партії «Слуга народу». На 2024 рік заплановано фінансування у розмірі 120 мільйонів 30 тисяч гривень. Договірна ціна є твердою. Забудовник найдорожчої школи. Проєкт реалізуватиме компанія бориспільського бізнесмена Володимира Шалімова, яка виграла тендер без конкуренції. От такої. Відомо, що син Шалімова, Ігор Шалімов, очолює фракцію «Слуги народу» в Бориспільській міській раді. А штаб-квартира Київської обласної організації «Слуги народу» знаходиться в приміщенні, яке належить Ігорю Шалімову. Тобто в країні війна, тобто ми збираємо по усьому світу донати, а дехто продовжує збагачуватись. Потрібно будувати школи. Але не тоді, коли 80%, умовно кажучи, піде тобі в карман. Мені немає що навіть додати. Робіть висновки. І я не знаю, як з цим боротися. Це кракова пухлина. Це вирізати потрібно тільки в спеціальних умовах. Не можу сказати, тому що це Ютуб. Долучайтеся в мою телеграм-спільноту, там я більш відвертий. Але мені соромно і сумно, що ось такі пацюки, я їх людьми не можу назвати, ось такі пацюки існують і продовжують збагачуватись в той час, коли гинуть сотні захисників та захисниць. Такі у нас, друзі, новини та плітки. Телеграм-канал знайдете в описі під відео та в закріплених. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!